Я прокинувся від дзвінка свого найліпшого друга о 5-й з чимось годині ранку, який сказав: «Ти чув вибухи?» Він каже: «Ти, мабуть, спав і не чув вибухів?» Я кажу: «Да». Він каже: «Почалося». Ось. Я сказав: «Зрозуміло, бо всі ми розуміли, що почалося». І прокинувся, встав, пішов курити на балкон. Викурив пачку сигарет, думав, ще може поспати. Потім подумав, ні, мабуть, вже треба вставати. І в мене був план до цього заготовлений, який давав мені розуміння того, що я буду робити, що я піду в військкомат і буду мобілізовуватися за своєю посадою. Ось. Тільки я чекав, тільки я розумів, що я не оперативний резерв 1, не оперативний резерв 2. Я чекав якоїсь команди від міністра оборони, він написав, що всі бажаючі чекаємо вас у військкоматі. Ось. Я зібрався і пішов. Пішов, зайшов до батьків, потім зайшов до друзів, потім зайшов до військкомату. Ну, я встала якось зібрано дуже. Поскладала речі необхідні, типу документи і так далі. І перебазувалася в коридор. І так тривало оце сидіння у коридорі, напевно, до 25-го числа, тобто добу на таку, на пристосування до умов. І 25-го я вже почала шукати тероборону, тобто контакти тероборони і так далі. Тобто я насправді не готувалася ніяк до 24-го, коли почалися там новини про загострення цієї політичної ситуації. Я просто думала, що ну хіба не, тоді будемо вирішувати. Ось. І ще я пам'ятаю таке почуття ось 24-го, коли я сіла на ліжку і зрозуміла, що це ось воно. Мені так хуйово стало, тому що я така, блядь, я з'їбалася з сходу України через цю русню. І тепер мене наче знову змушують кудись з'йобуватися. І мені так зло стало, тому що, типу, серйозно, вдруге, ну, ви вдруге це починаєте, вдруге, ну, настільки близько до мене це все починається. І я, напевно, в той момент зрозуміла, що я ні в Польщу, ні в Дніпро, ні до Львова не зможу поїхати. І якось інших варіантів в мене немає, окрім як йти, там, брати зброю або зброю фігурально, щоб якось це все оборонити.